Добрый день. Это распаковка посылки из Мила Опт. Будем смотреть, что у нас тут есть. Это уже моя 10-я или 11-я посылочка. Користуюсь этим сайтом я давненько. Але начала снимать сегодня первый раз. Что-то было не до цього все. Ну, так як за распаковку товару, посылки надається такий собі промокод на 50 гривень. Ну, і він потім рахується до суми товару. Тобто на 50 гривень буде менше сума. Ну, ось накладна. Замовила я товару на 706 гривень. Я завжди замовляю практично на такі суми. Ну, і тепер будемо дивитися, що в нас тут прийшло. Так. Ну, значить, це сіжаль, наповнитель для упаковки, зелений чи салатовий, і біж. Так, далі. Масло ше рафіноване. 900 грам. Запаковано непогано. Така собі баночка. Нічого не переливається, все запаковано добре, запечатано, за скотчем заклеєно. От. Далі. Значить, що у нас тут є? Заказала перший раз мильну стружку я. Будемо пробувати. Пакети по 500 грам. Два пакети. Дуже незручно тримати телефон, камеру. Другий розпечатувати. Ось ця мильна стружка. Не знаю, що це таке, але будемо пробувати. Спробую тоді скажу, що воно таке. Так, заказала я її не дві, а три. Ага, вже забула. Так, ще хочу уточнити, що ця посилка досить довго йшла мені. Спочатку було, заказала я на сайті, зробила заказ, і він оброблявся досить довго. Чому? Не знаю. Всі 10 попередніх посилок мені приходили за 2-3 дні. А ця йшла, чи не йшла, а оброблявся заказ, потім збирався, потім відсилався, десь пішло це на це все 10 днів. Ну, не знаю, що таке. Може, дуже великі закази перед Новим роком. Ну, але все ніби прийшло. Значить, мильної стружки 1,5 кіло, 3 пакета по 500 грам. Далі. Значить, що у нас тут є? Кетон маліни. Є таке. Далі респіратор заказала для мила з нуля. Він, мабуть, потрібен мені буде. Значить, віддушка міри. Не пробувала, не знаю, що це таке. Далі. Колаген. Для мила чи для косметики буду використовувати, сама ще не знаю для чого. Значить, далі. Віддушка клубника зі слівками. Щось я нічого не бачу. Так, клубника зі слівками. Далі. Віддушка роза Дамаскон. Дамаскона. Роза Дамаскона. Вона в мене вже була. Досить непогано
Пахне. Далі. Отдушка крепкий кофе. Міцна кава для мила. Далі. Так. Отдушка роза. Це водорозтворимі. Ці запашки всі. Розу досить часто я заказую. Так, так. Ну, це, мабуть, все. Подушок. Ні, ще не все. Клубника со сливками знов. Далі. Далі, далі. Індикаторну бумагу взяла. Ніколи не брала її. Талонна шкала. Ну і... Так, це що? Жемчужна пудра. Жемчужна пудра. Є. Далі. Ну, ці красителі, пігменти. Синіх два. Звичайно. Алий, червоний. І сині. Ці, що в мене покінчались, я їх дозаказала. Так. Ще от такі сиреневое наваждение. Якийсь пігмент. Краситель жидкий, а не пігмент. Ультра. Сиреневое наваждение. Так. Міцна кава. Ну, значить, дві заказала. Так, ну і досить на силу я заказала цю форму дерев'яну для мила з нуля. Це форма на кілограм. Ні, брешу. Це форма на одне кіло, да. Один кілограм. Думала, що щось на вигляд вона не дуже велика, але на один кіло. Ну, от і все. Дякую, що за мною були. І до побачення.